Я би хотів почати свою розмову все ж таки не з наслідків, які ми обговорюємо, які всі прекрасно розуміють, а з причини. Причина в тому, що ми бачимо, як стрімко змінюється світ, і він став інший. І ті всі процеси, які відбуваються, пригадуєте пафосні заяви там великих політиків, таких як Меркель, про мультикультуралізм в Європі, які, в принципі, в кінцевому результаті ми бачимо, що він сьогодні вмер. Ми пригадуємо кризу між в Америці і Мексикою, навалу мігрантів і велику китайську стіну, яку там, чи мексиканську стіну, перепрошую, яку будував Трамп. В кінцевому результаті там загроза, до речі, та ж сама криза загострюється з кожним днем все більше і більше. Я слідкую трошки за новинами. До речі, навіть в Штатах зараз йде назад повернення десь позиції республіканців. І нещодавні до вибори якраз там два республіканці в Північній Кароліні і Вірджинії вони виграли. Тому те, що відбувається, це не ноу-хау. Просто Путін, він якби хороший учень. Він має з кого брати приклади, і він ті самі ж методи застосовує проти своїх опонентів для стиску. В 2011 році, коли розпочалася Арабська весна, пригадуєте, що творилося в Європі, це в Італії, в Греції, на Балканах, яка криза, яка була навала мігрантів, тобто розв'язана війна на Близькому Сході, стимулювала її до штурму Європи. А заяви таких лібералів, політиків як Меркель і інші, які сказали, що наша домівка відкрита, заїжджайте до нас, ми вас приймемо, ми вам дамо всі умови, ми дамо вам пільги, відповідно стимулює тільки ріст мігрантів до Європи. В кінцевому результаті це закінчилось насиллям вуличним в тому самому Берліні. Так, це закінчилося те, що сьогодні Німеччина і Європа вмирає. Це закінчилося те, що там зараз зривають церкви, там зараз ставлять мечеті, там сьогодні найпопулярніше ім'я Мухамед, наприклад, в Британії. До речі, Британія вже вийшла з Європейського Союзу. І настрої сьогодні... Маємо зробити ремарку, що нічого поганого в імені Мухаммеда немає. Я не за це. Так, це ваша позиція. Ми мусимо про це говорити. Я говорю, що тенденції змінюються, настрої, що змінюється релігія. Ми бачимо, що Європа міняється. Подивіться, що сьогодні робиться в Європі по настрою. Сьогодні в Польщі святкує свій День Незалежності. Вся Варшава в червоних, біло-червоних прапорах, мільйони людей вийшли. Вони що скандують? Вихід з Європейського Союзу. Вони не бачать перспективи в Європейському Союзі. Тому що Європейський Союз своєю мультикультурною політикою призводить до загибелі Європи в цілому і як нашої цивілізації, християнської. І ми сьогодні стали з тим викликом, що нам робити, як ми маємо діяти. Що для нас новина, що, перепрошую, кордон, те, що говорив вже Руслан Кошулинський, не захищений зі сторони Білорусі. Що ми 8 років не воюємо, що ми розуміємо, що Росія може зробити провокацію наступ будь-де. Чи з Донбасу, чи зі своєї сторони, чи від Білорусі. Питання в нас, що ми робимо для того, що наша влада готова брати на себе відповідальність і захищати. І велике будівництво би мало починатися не те, що Яценюк будував ефемерні ті стіни, а справжнє, дійсно, захист наших кордонів, велике будівництво з захисту нашого кордону, з нашої держави. І ці стіни мають бути такі, як будуть інші держави. Те, що робить сьогодні Прибалтика, що сьогодні Литва, те, що робить Америка, принаймні там республіканці на чолі з Трампом. Тому ми розуміємо, світ змінився. І через 10 років буде абсолютно інший. І щоб ми сьогодні збереглися як нація, як держава, зберегли свою культуру, свою віру, свою церкву, свою мову, то ми маємо це захищати. В тому числі і кордони, економічно, політично, ментально, культурно. На всіх рівнях буде тривати боротьба. І світ став іншим. Ми побачили за роки, як він змінився. Тому, друзі, легко не буде. І ми бачимо, що з одної сторони в нас є Путін, загроза №1, а з другої сторони в нас є глобалісти, інтернаціоналісти, нові марксисти, яким кажуть, що держава не потрібна, що треба державу всюди усунути, всюди має приватний капітал, все продати, все в приватні руки і так далі. Таким чином йде, знаєте, таке виродження. І ми, дійсно, стаємо слабкими. Ми сьогодні не можемо тоді в таких умовах управляти. У нас стає криза в енергетиці, бо держава усунулася, віддала в управління олігархам. Тому ТЕСи, тому там і інші ГЕСи, і це інше. І ми сьогодні залежними. Чому? Бо держава відступає і віддає капіталу. А капітал має одну цінність і зацікавленість. Не інтерес держави, а тільки прибуток. Їх цікавить тільки власна кишеня. І тому ми сьогодні стратегічно маємо змінити все. Підхід. В політиці, в економіці, будувати політику економічного націоналізму, те, що пропонувала «Свобода», і таким чином захищати нашу економіку, наше військо, наші кордони і нашу державу. А влада, що би мала робити, я думаю, що це ми будемо ініціювати, негайно скликати засідання РНБО, оголошувати цю територію білоруського кордону взагалі вводить надзвичайного стану і воєнного стану, тому скликати збори Національної гвардії, наша сьогодні держава залежить її втримання в наших руках. Якщо ми цього не зробимо, ці мігранти зметуть в нас. І вже заяви європейських політиків, які здалися сьогодні Путіну, сьогодні ведуть з ними домовленості, запускають Північний потік, Франція, Німеччина. Та що ми говоримо зараз? Пане Голубко, зрозуміло. Я закінчую. За сильну та рішучу Україну. Тому, так, я за сильну Україну і самодостатню. Насправді, дійсно, енергетична безпека – це одна із ключових безпек своєї держави. Про це «Свобода» не один рік наголошувала і завжди пропонувала те, щоб ми мали застосовувати диверсифікацію постачання енергоресурсів, в першу чергу розроблення власних шельфів в тому Чорному морі, збільшення видобутку власного газу, запровадження політики енергоефективності, зменшення споживання газу, в тому числі там, і утеплення будинків, замінні комунікації і так далі. Ми бачимо, що за 8 років, навіть за час війни, цього не було зроблено. І сьогодні, дійсно, я повністю підтверджую, можу сказати, що уряд, влада провалила підготовку до опалювального сезону. Тобто в нас реально є 18 мільярдів кубометрів газу, з них 4 мільярда – це технічний газ, який взагалі апріорі його ніхто не буде доставати. Частина – це є приватний газ, і тобто, відповідно, як мінімум більше десь 10 мільярдів кубометрів газу нам не вистачає до проведення повноцінного опалювального сезону. Але це не тільки щодо газу стосується, це стосується щодо вугля. У нас 1,8 мільйонів тонн вугля сьогодні не вистачає. Я хотів підкоригувати пана Олега, з 88 ТЕСів у нас сьогодні 25 відключено. І відповідно це є проблема. Україна сьогодні збільшила імпорт електроенергії до 22 працює тільки. 25 відключено. Ну, можете перевірити. Але це, я не буду з вами сперечатися. Я хотів би сказати наступне, що сьогодні імпорт зріс електроенергії в нас до 3 мільярдів кіловат. І відповідно, і це в той же час Україна, до речі, експортує 1 мільярд кіловат електроенергії. Тобто вони мали огайке рішення ухвалити заборону експорту сьогодні електроенергії по копійках, по тих, яких вони продають. І це так само щодо і газу стосувалося б, тому що це питання йде національної безпеки, енергетичної безпеки нашої країни. Так, сьогодні в світі є енергетична криза, штучно організована. Сьогодні в Китаї не відключає, Індія залишається без світла. Але питання стоїть до нас. Коли не тільки до цієї влади, а до попередньої. Пригадуєте мільярдні виплати Коболєву за нібито 20-20 програму, що 20 мільярдів кубометрів будуть видобувати. За роки війни скільки збільшили видобуток газу? Я вам скажу, не збільшили, а зменшили. І в цьому році на 7% видобуток природнього газу державної компанії зменшився. З 15 мільярдів практично до 14 мільярдів. І хто поніс відповідальність? 46 мільйонів доларів премії собі виписали, що покарали його? Хтось сидить, хтось якісь кримінальні справи відкрити? Ні, навпаки, відпустили. Як при попередній владі, так і при цій. Ніхто не дбає про те, щоб збільшити енергетичну незалежність нашої держави. Видобуток власного газу, енергоефективність, впровадження альтернативних джерел енергетики і так далі. От тоді ми могли зрозуміти, що так не буде шантажу, тоді не буде тиску. Що ми думали, Росія по-іншому себе буде вести? Та ні, сьогодні Росія блокує постачання вугля з Казахстану до України. І вона буде це робити, тому що цей ворог, вона не бачить взагалі існування нашої держави. І тому хто один може тільки залишитися? Або Україна, або Російська Федерація. Іншого варіанту немає, тому що ми не можемо існувати, як це дві взаємовиключні ідеології. І тому сьогодні ми розуміючи, що на нас буде тиск, але ми маємо не кивати, коли Москва, там Путін нападає і так далі. Ми маємо самі робити, дбати про власну енергетичну безпеку і покарати за бездіяння цих чиновників і попередніх влади, так само, які теж нічого не робили, які нам розповідали, що ми не купуємо російський газ, що ми енергетично незалежні, що ми купуємо газ в Європі. Де цей газ в Європі? Це був лише обман і туман в очі.